Вітаю, дорогі друзі. Ожина небіса можуть почекати. Або по-руському небіса можуть подождати. Єжевіка небіса можуть подождати. Ілі ожина небіса можуть почекати. Дивіться, які грозді, які ягідки здорові. На смак солодкі, з кислинкою. Ну, приємні, дивіться. А це гармось. Небеса можуть почекати. Досить новий сорт ожини, виведений у Сполучених Штатах Америки. Сорт є середньостиглим. Ягоду збирають у другій половині липня, на початку серпня. Все залежить від погодних умов. Кущі мають середню силу росту, виростають до 2-3 метрів. Пагони міцні, практично прямостоячі та гладкоствольні, але потрібна підв'язка до шпалери. Ягоди мають середнього розміру, чорного кольору, з яскравим глянцем, зібрані в багатоягідні гілочки. Форма ягоди подовжено-овальна. З одного куща ожини можна зібрати до 10 кілограм ягід. Сорт славиться своєю стійкістю до ожинних захворювань та не потребує в обробці хімікатами, що в свою чергу дозволяє виростити екологічно чистий урожай. Ожина небеса можуть почекати, характеризується середньою морозостойкістю, видержує морози 13-15 градусів по Цельсію. Тому на зиму ожину потрібно укривати. Ми укриваємо свою ожину. Небеса можуть почекати на зиму. Всім, хто хоче виростити ожину, бажаю гарного врожаю, миру та добра. Дивись, яка ожина. Грозді, цілі грозді ожинки. А ось, дивись. А ось, дивись, яка ожинка. А ось, дивись. Ожина небеса можуть почекати. Це ще не спіє. Ось дозріває. Дивіться. Ягодки. А ми зараз підемо ще далі. У мене тут 6 кущів, по-моєму. Не помню. Дивіться. Ось. Дивіться. Дивіться. Ожина. І що інтересно, ожина з обох сторон. З цієї сторони ягодки і на ту сторону. Від огорода теж ягодки. З одного куща можна зібрати до 10 кілограмів доброї, вкусної, солодкої, з кисловатою ожинкою. Дивись, висидив. Це все в мене ожина. Небеса можуть почекати. Диви. Завтра внуку пошлем.
Нарвемо спілої ожини і пошлемо внуку. Внук і внучок служать срочну службу в таке нелегке время. Ну все, дорогі друзі, на цьому я буду закінчувати свій показ ожинки. Небеса можуть почекати. До побачення. Всього вам самого-самого доброго, дорогі друзі.